Добрий вечір. Кожен раз переживаю чогось до сих пір, я підозрюю, що так буде все. Дуже сильно там щось сижу, нервничаю. І дуже мене умиляють активні глядачі, які мене підтримують, навіть коли це відбувається дуже своєобразним образом. Все має починатися зазвичай, то ви били. Все має зазвичай починатися, на афіші пише 19:00, але люди довго збираються, зараз дуже гарна погода, багато хто йшли пішком, правда, поплескайте, кого пішком прийшли. Да, чути трошки задихання ще. Люди трошки запізнюються, вас багато, зато завжди є затримка. І в 19:03 мені приходить смс-ка від дуже такого щирого глядача, пише мені чоловік: «Ти де, бля?» І такі, знаєте, такі двоякі чувства, вроді й приємно, бо дуже мило. Глядач прагне комедії, переживає, де я, що я, чи все нормально, ти де? Розумієте, комунікація з глядачем – це дуже важливо, особливо в стендапі. Ну, оце от, бля, так по-настоящому, але, согласіться, досить грубо. Досить грубо, як для мера города, ні? Нема такого... Може, трошки скромніше. Так, я підозрюю, навіть не підозрюю, а надіюся, сподіваюся, що хтось приніс квіти, може, ні? Хтось приніс квіти? Давайте вже. Може, світло, будь ласка? Давайте вже, бо я не розумію, наша ця прелюдія... Ого, як вас много. Виключайте. Ця прелюдія півтора години, не знаю, на що. Дякую. Дякую. Це все? І ще що в горі йде? Добре, добре, все. Пішов в горі йде, туди не є біди. Просто я... Дядю Льванчики. Дякую. Все то там, коли МДУ нарвав? По дорозі йому було. Так, я просто сама дуже люблю ходити на якісь заходи, стараюся нести квіти. Відкрию вам таємницю, хто не купляв, більшість квітів так воняють. І то півтора години сидіти, держати, муляє, ліпше все зразу. Ну, я надіюся, це не всі. Я надіюся, це рівно половина. Я не хочу потім в кінці дивитися вам вслід, як ви ходите і стояти. Тож, майте совість. Так, давайте знайомитися. Дуже цікаво, ко прийшов. Поплодуйте, люди, ко були на стендапі на минулому сольнику. Сім людей вірять у мою комедію. Представляєте, були один раз, такий, значить, буде смішно і в другий раз. А поплескайте, кого б ще в перший раз на стендапі. Ого, ого, так, тут дівчинка аплодує, привіт. А можна світло в залі, будь ласка? Так, дякую. Привіт, як тебе звати? Яна. Ти в перший раз на стендапі. З ким прийшла? З подружкою і її хлопцем. Дуже символічно, що хлопець між вами сидить. І ще, знаєте, так уверено себе чувствує. Нескромно так. Так, Яночка, чим ти займаєшся? Дома сидиш. Просто сидиш дома? А що? В тебе, навірно, дуже гарно дома. Євроремонт. Не хочеться нікуди виходити. Прикольно. А до того, як почала вдома сидіти, чим займалася? Робила. Ким працювала? На заводі. Я розумію, чого ти сидиш вдома. Яна, сиди. Іноді десь таке вийде на сакури, може на стендапчик. Ти можеш собі дозволити. Як звати подружку? Мирослава, ви вже були на стендапі десь? Не були, в перший раз. Боже, який файний вечір у вас. А як звати хлопця? Саша. Саша, ти чим займаєшся? Ха? Військовий, це круто, молодець. А то я сьогодні виходний, чи як то відбувається? Виходний. І то ти дівчат привів, чи вони тебе? Вони тебе, то ти, слухай, дуже мачо. А чи що, може, можна знати, можливо, ні, скажи, якщо не можна, який в тебе позивний? Мені це завжди так цікаво, там стільки цікавого можна слухатися, не представляєте? Як...
Абхаз? А чому Абхаз? Та бо так. Ну, там є щось, я чувствую, там є щось, якась причина. Чому Абхаз? Що в тобі є такого? Ні, тебе навіть запитаю, що в ньому такого абхазького? Велика брутальна борода і ця посадка. Я абхаз. Прикольно, давайте їм поплескаємо. Прикольно. Таку в компанію в собі прийшли. Так, і ще з кимось хочу, з вами не хочу, я вас знаю. Про вас усе на світі. От з вами хочу, можна? Можна. Як вас звати, мужчина? Дмитро, скільки вам років? 23. Я поспішила назвати вас мужчина, я перепрошую. А може і ні, зараз ми узнаємо. Ще раз, як вас звати? Дмитро, Діма, чим ви займаєтеся? Працюю. Я ще запитаю його, де він скаже, на роботі. А ким ви працюєте, чим заробляєте? Заробляєте на себе. Клас. А чим? Речі? Що речі? Сімейний бізнес, речі продаєте. Клас. Хочете рекламу вам зроблю? Звичайно, а я не зроблю. От якщо б ви з старта пішли мені на зустріч, я би дуже до вас розположилася. Ні, хоча можу. А з ким ви прийшли, Діма? Бізнес-партнер і дівчина? Які ви наївні люди. Так, як давно ви разом? 5, може 6, що, днів, місяців? Га? Пляшок. Я не буду питати, що ви робили з пляшками, Діма. Це буде дуже нескромно з мого боку. А як звати дівчину? Настінька. А пляшки почалися до бізнесу чи після? І під час, і до. А ви зараз угашені маленько? Чи у вас сьогодні вихідний? Окей, окей, добре. Що за речі? Давайте все-таки, а вдруг я вам можу бути чимось корисна? Речі класні, я не сумніваюся. Даже по тому, Діма, як ти говориш. Я впевнена, ти гладиш кожну футболку. Ти облизуєш цю упаковку, коли цей. Як називається ваш бренд? Це не ваш бренд. А ви перекупи. А хулі ти такою вереною в собі? Ти просто перекуп, Діма, спустися з неба на землю. Добре, може маєте магазин десь. Просто різних, то на різних, то на. Діма. Це Діма прийшов. Як я на тебе попала, Дмитро? Ні, це дуже круто. Не вийде туди вам зробити рекламу. Комусь, може, треба дуже багато речей зразу. Це опт, правильно? Опта нема. А що є? Ти розкажеш мені? Ні, Діма, дай мені. Дай мені. Діма, я казала, дай мені, а не візьми собі. Це на тобі, це то, що ви продаєте, так? Ну, позірує прикольно. Га? Це все, що в тебе є. Дав би тобі Бог добре. Діма, вдвічі більше, ніж... Він дав тобі Настю. Я вважаю, що тобі повезло. Давайте їм поплескаємо. Розумієте, не буде ліпше вже. Круче, ніж Діма, ну це прям треба дуже пошукати, але я попробую. Ти хочеш, привіт, як тебе звати? Ярослав. Славік, кажи, що би ти хотів знати? Можна шоколадку подарити? Немає квітів просто. Чи можна подарити мені шоколадку? Звісно, можна, але вже давай пізніше. Не будемо зараз робити перформанс, ти несеш мені шоколадку. Є, може, і голодні люди в залі, які вже заказують столик у Графському, дивляться, давай вже, давай, три шутки, ми йдемо, і ти будеш з шоколадкою зараз. Після можеш принести, договорилися? Шоколадку хоче мені подарити чоловік і просить дозволу. Представляєте, яка велика різниця між ти дебля і... А можна шоколад... О, а прикиньте, якщо це один і той же штемп. Знаєте, оці, коли в інтернеті він супер уверений, і там фотка, де він сидить так, як ти зараз.
А таке несміле. Окей, от ви молодці, що прийшли, мені дуже приємно, повний зал, ви молодці, реально, можете самі собі поплескати. Сьогоднішня атмосфера – це повністю ваша заслуга. А куди ще ходите, на які заходи в Мукачеві? На... Тоже весело дуже. Як часто ходите на кладбище? Як все получить, я поняла. Дякую, що ви без квітів сьогодні. Так приємно, що ви здержалися. Одну секунду, що? Як... Що ти несеш? Ти несеш мені снікерс? То, що я люблю. Твікс, нічого собі. Дякую. Така публіка. Ну і що, тепер робимо паузу 5 минут? Може, хтось хотів вийти покурити? Я би дота твікс заїла. Боже, як гарно. Як на кладбищі плюс-мінус. Ще стопки не вистачає. І сірого хліба. Нікого не принес случай. Щас таке. Чекай! Я несу. Так, вернемося до опитування. Зібралися. Якщо б дівчулі красотулі, перед вами стояв вибір. Снікерс. Тепер треба було сказати, як на кладбище. Я поспішила, це неймовірно. А є смисл взагалі продовжати? А, добре, окей. Я можу поняти снікерс. Много хто міг принести, бо помнять цей прикол. Твікс міг оказатися у когось у сумочці. Чи кушечка, мукачево, нормально. А сірий хліб, почему? Окей, Пасха закінчилася, ви пішли за хлібом. А як він тут оказався? Клас, як совпало. Сьогодні йде зйомка, я хотіла зробити вирізку імпровізації. І мені здається, що відео буде таке, знову ж таки, магія монтажа. Я не буду виставляти ні прикол, ні що ми навіть Діму не буду показувати. Просто там буде коротке відео стендапу Мукачеві, як люди мені приносять квіти, ствікс, сірий хліб і 50 грам. І потім ми ще знімемо, включимо світло, знімемо, як ви виходите, і я тут сижу серед сцени і п'ю. Це ужас. Окей. Окей. Клас. Я бачу, не бачу, а чувствую кількість бажаючих зайти до мене після стендапа в гримерку. Такий, ну ми ж подружка плюс-мінус, та? Там вже собі намітили. Діма, ти як? Можна, ти дозволяєш. Клас, спасибі тобі, Діма. Ха? Коли прийде мама? А ви без мами прийшли? Такий нечесний хлопчик, як ви, має з мамою ходити ще. Не знаю, наберіть її. Та. Знаєш, цілий вечір. Щось там... Щось вставляє свої 5 копійочок у всю копілку гумору. Так вам не вистачає внимання. Як вас звати, мужчина?
Його не звуть, він сам приходить. Клас! А з ким ви прийшли? З жінкою. Як звати жіночку вашу? Як вас звати, пані? Людмила, ви дуже гарна, ви дуже симпатична жіночка, це по-перше. По-друге, прийміть наші співчуття. Від мене, від усього зала, від сусідів, від родини, від усіх на світі. Як ви з цим справляєтеся? Хотіли, може, щось запитати мене? Ні, просто спортити настроєння, просто 5 копійок. Просто перебити, місія була в чоловіка. Просто запитав, не оправдовуйтеся. Вже почали, та вже ведіть цю лінію до кінця. Окей, одно-дві питання, взагалі, хоч хто, хоч що. Залюбки вам хоч що скажу. Привіт, кажи, як тебе звати? Богдан, видиш, як я контрудар? Ти думав, ти будеш питати, а ту і я. Богдан, кажи. Чи можна поміняти людину? Смотри, яка людина. Смотря, як много він викрикував протягом вечора. А чекай, чекай, це ж може бути про хоч що. Що ти маєш на увазі поміняти людину? Га? У плані мишлення? Чи можеш поміняти людину? Вау! Я йбу. Та... не знаю. Навірно, смотря, хто вона по гороскопу. Я не знаю. Ну, напевно, можна. Ну, я вірю, що можна працювати над собою і мінятися. Але це має хотіти сама людина. Людина сама себе може поміняти. Хтось другий, ну, хіба що це начальник тюрми. Він може закрити людину і не давати їй дійствувати. Дякую за питання. Такого не було ще ні раз. Йо, я ж захотілася тебе на 50 грам покликати. Добре, і ще одно-дві питання. Якби не стендап, то що? Пісюріки, я думаю. Так. А? По стопам матері багатодітна жінка. Так ви це бачите. А як багатодітність до дьоргання пісюріків відноситься? То все зв'язано? Не обов'язково. Та дітей рожай... Люди не міняються, видиш? Що б не проїсходило, от воно коли є, там, розумієш, сидить, воно є. Відповідь на твоє питання. І ще? Іво Бобул чи Степан Гіга? Степан Гіга. Степан Гіга чи Іван Попович? Оце питання в саме сердечко, розумієте? А Іво Бобул не. На. Ніч не знаю про Іво Бобула. Кажи. Так. Смотря, чи є чим запити. Так. І ще. Хуже вже не буде. Перше, ліпше вже не буде. Хуже вже не буде. Саме хуже вже сталося. Кажіть. Не знаю. Не знаю, як буде. Як? Фунці? Пунці? Пунці? Я розумію, що ви не хотіли це знати. Вам не треба була ця інформація, але вже як є. Я... Ви професіональний переводчик. Кіт, треба буде ще раз перевести пісюрик по-мадярськи, та ми все звернемо. Я думаю, на цьому можеш завершити. Ви як на це дивитеся? Такий, да, нарешті. Дуже дякую, що прийшли. Приходьте ще.
Цьомка-бомка, всім файного вечора і слава Україні!